Вітаю! Сьогодні ми оглянемо, зробимо лише огляд книг з макулатури, які все ж таки підуть в переробку. Справа в тому, що вони мають дуже суттєві пошкодження, відсутні сторінки і так далі. Але я би їх хотів вам показати. Можливо, у вас якісь з цих книг були, чи навпаки ви побачите якісь цікаві і щось про них зможете розказати. Отже, приступимо до огляду. Перше, це ось така україномовна збірка поезії «Вогонь», видана у Львові в 1956 році, тобто майже 70 років тому. Тверда обкладинка, такої маленької, маленькоформатної книжечки, дуже тоненької, але в твердій обкладинці. Авторства Ростислава Братуня. Я зрадів, знайшовши якусь поезію українською, видану у Львові. Книжково-журнальне видавництво «Львів», 56-й рік. Але, почавши гортати, побачив спочатку помальовано. Думаю, ну, не така й велика біда. Текст все ж можна прочитати, зберегти, відсканувати, якщо його немає цієї книжечки в мережі в загальному доступі. Але далі, раз, немає однієї сторінки. А далі ще більше. Немає вже 8 сторінок. Над Кобзарем. Так далі. Шкода, звісно. Можливо, є сенс відсканувати хоча б частинку цієї книги. Якщо її немає в мережі, я перевірю на гуртом. І, можливо, хоча б частинку її збережемо. Але взагалі-то вона піде в переробку. Можливо, хтось собі її хоче все-таки отримати і в такому виді, тож пишіть. Я вам з радістю її відправлю, символічно за якусь, наприклад, гарну справу. Можливо, ви щось теж зможете оцифрувати, чи комусь подарувати свою книгу. Було б дуже добре. Тут взагалі ціна один карбованець, а наклад всього-навсього 2100 примірників. Ну, мені здається, ще таких накладів в радянських книг не траплялося. Ось так, така цікава дуже книжечка. Далі україномовна, знову Джеймс Олдрідж, «Бранець своєї землі». Це щось зарубіжне. Тут, бачите, є любимому мужу і папочки в день Совєтської армії. Желаємо тобі, Толік, крепкого здоров'я і світлих лучей сонця на всю життя, світа і віта. 72-й рік. Вітання російською, книга українською. Шкода, звісно, що не збереглась. Теж не знаю, чи є електронний варіант цього автора в мережі українською, але починається у нас зі 165-ї сторінки, тому ця книга однозначно піде в переробку. Технічної інформації теж по ній нема. Ціна один карбованець 70 копійок. Знову зарубіжна література. Історія гріха. Авторство Стефана Жермоський, переклад з польської, 70-й рік, Дніпро, Київ, але теж тут вже не більше 100 сторінок відсутньо, але все ж відсутні. Наклад близько, якщо не помиляюсь, десь 115 тисяч примірників, ціна карбованець 50 копійок. Але починається вона явно не з першої сторінки. Тут 9-та, припустимо 8-ма, 7-ма, 6 сторінок. На початку твору все ж немає. Є фантики від цукерок. Фінляндських цукерок. Фейзер. Це теж фейзер. Фейзер лакта. Фінляндські цукерочки. Так. Можливо, далі вся ця книга є. Тобто без перших там 7 сторінок, ще плюс титулка, буквально декілька сторінок не вистачає. Ну, перевіримо в мережі. Так, це вже російською дитяча книга «Хазанов, як я їздив в командировку». Починається аж з 85-ї сторінки. Тобто тут купи сторінок немає. Це щось дитяче. А ось зміст. Тут різні оповідання. Частину можна, виходить, читати. Рівно половина книги. Книга з Антонівської районної бібліотеки для дітей та юнацтва. Це Хмельницький район, якщо не помиляюся. Так.
Далі. Морська бібліотека, книга 31. Новіков, «Прибой. Женщина в морі». Ну, теж дуже помальована. 84-й рік, Одеса. Ви починаєте з 7-ї сторінки. Тобто початку нема. Можливо, ще десь є якісь пошкодження. Ці малюночки. Дуже добре розмальована книга. Хтось старався. Ну і кінця нема. Переробку. «Дорогою безсмертія». Дуже старе, судячи з обкладинки. Теж починається з 7-ї сторінки. Далі нема з 10-ї до 17-ї. Так. Так. Тут щось все російською мовою, а тут якась вставка. «Комсомолка, героїня Луцького підпілля в січні 44-го року була по звірячому спалена гітлерівцями». Ось так, і зміст. Така ось книжечка давня. «Гагаї». Теж не зрозуміло, що за книжка. Починається з 39-ї сторінки, далі знов пошкодження. Хтось її клеїв, врятував. Книга «Первая крутой яр», місто прилога на Бурунах, ліхолетті. «Гагаї», роман. «Чепіжний Олександр Кузьміч», видавництво «Дніпро», ціна 2,85, наклад 65 тисяч. Серія «Класики і современники», Серафімович, «Железний поток». Теж книжка розвалилась. 83-го року, художня література, Москва. Друкується по виданню в 7 томах 59-60-х років. Але немає всередині більше сотні сторінок. Переробку. О, це у нас точно переробка. Верх синій. «Ленін, Ульянов. Повне собрання сочинений. 45-й том. Інститут марксизму, ленінізму, ЦК КПСС». Ну, періодично чую, що хтось шукає такі книги. Немає тут одної титульної сторіночки. Можливо, що там в бібліотеці був. А може тут його ставлять. Видавництво політичної літератури, 64-й рік, Москва. Том 45. Іздання 5-ї. Март 22-го, март 23-го років. Ось така от книжечка. А, всередині не вистачає сторінок. Не видно, правда, скількох, бо тут... Що це у нас? 16-17. Ну да, тут римські цифри, а тут арабські. Що так, то з 18-ї по 35-ту немає. Ціна 65 копійок, наклад 192 тисячі екземплярів. Ось така ось книга. Переробка. О, інструкція ще. Sharp Wavecam. Ось така камера з поворотною частиною, з поворотним екраном. Прийшов час цих камер. На цьому все. Кому сподобався цей огляд, або якісь книги, чи має якісь доповнення, будь ласка, пишіть, буде цікаво вас послухати. І обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за вашу увагу та підтримку. Бувайте!